Все, друзі, останній матч групи Б на сьогодні і далі вже півфінали. Рентген зіграє зараз з командою Нікос. Рентген, у воротах Сергій Студенецький, 62 номер, 4-й Юрій Довган, 6-й Антон Басистий, 9-й Олександр Холоденко, 10-й Богдан Васютинський, 7-й Андрій Богутаглоба, 2-й Данило Синяков, 23-й Богдан Ковальов, 33-й Дмитро Гавриленко, 88-й Нікіта Гавриленко. Свистоки поїхали. 35-й Максим Нечай, 5-й Назар Ратушний, 30-й Артур Остапчук, 99-й Артем Марчук, 15-й Леонід Зеленков, 55-й Ярослав Панов та 14-й Руслан Горовий. Без змін. Рентген, а от у Нікоса відбулася заміна голкіпера. Замість Романа Башаєва рамку зайняла Ксенія Мельник. Ради її вітати. Вона саме під першим номером. Далі 7-й Дмитро Сосоєв, капітан, організатор команди. 20-й Владислав Власенко. 21-й Павло Ратушний. 8-й Артем Герасимов. 16-й Анатолій Свінцицький. 24-й Михайло Павшук. 77-й Валерій Курбатов. Та 29-й Кирило Трамбовецький. Друзі, в цілому зараз ми будемо і Артур, да, поки я тут коментую, да, і потім ми буквально декілька хвилин відпочинемо. Ми вже будемо знати напівфінальні пари у будь-якому разі. З групи А вийшли команди Донбас та Кітрум. З групи Б виходять команди Академ та Рентген. Ось подивимось, як вони будуть. Знаєте, цікавість в тому, що Рентген, що Академ, що Донбас, що Кітрум, вони зустрічались вже, і вони в турнірі грають по факту в одній лізі. Єдине, що питання в тому, що команда Кітрум 2 там заявлена. Що Дмитро отримує травму Гавриленко. Стой, подожди, не надо. Дай Трошки, друзі, я зупинив час, у нас була затримка по часу. Ну і зараз я, як тільки дійде по табло тут на полі. Нечай який поклав зараз матч. Прям класний, дуже потужний гол. Ну, навіть якщо я почув правильно, що навіть Ксюша не очікувала такого пострілу, ну це однозначно топовий матч, кажу, м'яч в цьому матчі. Подивимось, як воно буде подалі. Артур у будь-якому разі буде передивлятися всі голи, і якийсь топ, я впевнений, що точно буде. Ага, ну все, от бачите, Артур одразу всіх обламав. Топів з кубку не буде, друзі. От бачите, все, ось що робить сила мережі, сила коментування і в цілому сила того, що ви тут знаходитесь. Одразу, як тільки я сказав, що Артур, все, Артур каже, а може й буде. Так що, друзі, ну я думаю, у будь-якому випадку якісь моменти, якісь нарізки, де в цілому матчі ці всі вони будуть завантажені на наш YouTube-канал, і ви зможете їх передивитися. Да, я нагадаю, що Нікос 3 вимушені були надягнути маніжки. Нікос 3, Нікос просто тут, да, буде, не буде ніякого 1-2-3, просто Нікос, вони вимушені були надягнути маніжки. Тому що, ну, як я вже казав раніше, Ліга Б, вона вся в червоних кольорах, окрім Академ. Ну ось, вже на півфінальних матчах, то буде
Акадир виступає в темних кольорах, Кітром також в темних. Хто ще там у нас? У команди. Ой, Ксенія Мельник, який сейф робить зараз. Ну а там. Хто у нас? Академ темнесенькі, донеччани, вони в білих кольорах, Кітром також темні. Ну і буде рентген червоний один. Нечай. Через назад. Нечай. Постріл. Це від голкіпера на підборі Ратушний. Там Нечай, але Власенко йому тут трошки завадив. Розіграли достатньо швидко. Нечай. Горовий. Знов Нечай. Постріл. Ауч. Не хочуть зупинятися. Сосоєв отримав на горіха. Начебто я отримав там передачу. Ратушний, але ж ні. Чіда у Нікоса і у команди, ні, і команди Рентген. Є гравці з однаковими прізвищами. Ратушний Назар і Ратушний Павло. Єдине, що питання, як це правильно робити наголос. У когось Ратушний, у когось Ратушний. Ратушний. Чай, ще один постріл. Хтось там гравців Нікос блокує. Горовий. Буде у нього спроба. Пролітає повз нього Трамбовецький. Нечай, знову постріл. Ярослав Корненко рятує зараз Ігоря Мілконяна. Нечай. Горовий. Нечай. Богута Глоба. Нечай. На м'ячі залишається 35-й номер. Знову Андрій Богутаглоба. Міщиться в центр. Постріл від нього. Як якісно зараз реагувала Ксенія Мельник після цього рікошету. Ратушного нічого не вийшло. Нечай. Далі прострільна передача. І ні. А ти не бачив її наразі, Макс? Ні. Ні, це вона ж виступає там в професіональній лізі. Та я біжу, що вона ні. Круто. Все, що будемо захищати. Студенецький. Горовий, знову Студенецький. Будуть катати, будуть зараз потрошки виманювати гравців Нікоса. Гута Глоба, прекрасний прохід, але ж там зупиняють його гравці команди Нікос. Суденецький, Нечай. Горовий. Кінця грає Руслан Горовий, Ратушний, ні, перехоплення. І Сисоєв тут вихід сам на сам. Дмитрику пробиває. Прекрасний сейв від Студенецького. Не проходить Курбатов. Забирає в нього м'яч і розводить руками. Каже, ну в мене тут двоє. Ратушний, Ксенія Мельник і Власенко рятують свою команду. Туди вперед заряджає Ксюша.
Гаврілову м'яч не доходить. Студенецький прибирає свого опонента. Знову Горовий, да, не можна більше віддавати передачу голкіперу. Богута Глоба на замасі, ну Сисоєва так просто не прибрав. Гриленко повернувся Дмитро після невеличкого зіткнення там. Ой, Мельник робить ще один сейв. Ксюша Сисоєв на підхваті. Ні, не доходить передача до Гаврілова, але Сисоєв знову в боротьбі. По флангу не пройшов. Марчук перехоплення далі на Гавриленка. Прострільна передача, Довгань, Марчук, можна вже пробити. Ну довго, занадто довго зараз гравці рентгену з м'ячем. Гаврілов. Гаврілов, якщо. Ну все, я вже бачите, друзі. Вже я трошки втратив концентрацію. Герасим, який же ж то Гаврілов. Довгань. А, ну все. Я не помітив, що у нас перший тайм виходить по часу, друзі. Зараз дивлячись на рахунок, ти продублюєш цю інформацію. Ну, я знаю. Ми дізнаємося про те, що рентген в першій групі, другий академ. Тобто в нас є сформовані пари. Так, я одразу буду писати. У нас є сформовані пари. Це Кітрум рентген, Донбас академ. Кітрум рентген, Донбас академ. Так, зараз приважно будемо кидати. Так. Окей, Кітрум з академії. Чому це Кітрум з академії? Кітрум перше місце, академ друг. А, ну так, да, навпаки, Кітрум академ, бо академ вже друге місце. Так, а Кітрум з першого, все вірно. Все вірно. Кітрум академ, Донбас рентген, так? Кітрум академ, Донбас рентген. Зараз буде монетки кидати. У нас перша пара. Я буду знімати. Так, да, зараз я кину і ти знімеш вниз якраз. А в нас перша пара Кітрум академ, це буде в нас... Ні, чекай, ти Донбас, ти не можеш казати, що... Яка різниця? Рішка, от академія. Академ, питання, Орел или Решка? Решка, все. У нас перша пара – це Решка, друга пара – це Орел. Якщо випадає Решка, то ви вибираєте першими починати чи другими? Першими починати. Добре. Зараз тоді. Орел. Ми починаємо перед. Донбас починає перед. Зняла? Ти приблизив? Приближаю тоді, одну секундочку. Всі бачили, що ми ж нікого не обманюємо. Де вона там, ця монетка? А, ну, воно і не дуже помітно, а якщо чесно. Приблизь. Максимально приблизив. Ні, воно відсвічує трошки. Добре, я зараз підійму. Зараз. Де тут? Є? Ні. Воно не хоче фокусуватися. Все, зараз бачите. Супер. Все, тепер ми граємо. Першими починає Донбас академ. Да, друзі, ви самі все чули. Залишайтеся з нами на трансляції. Самі все чули, Донбас рентген починають наступну гру. Це напівфінал буде. Донбас рентген та Кітрум академ. Оце буде дуже цікаво, друзі, подивимось, як воно буде. Температура. А у нас тим часом, ми провели таке невеличке жеребкування, і тим часом у нас розпочався другий тайм для рентгену і Нікосу. Ну, в цілому, да, це зрозуміло, це матч, чисто така формальність дограти. Саме це все. Ми сподивимось, друзі, от зараз ви вже спокійно Марчуку дали пройти, спокійно він пройшов, спокійно він забив. Ну, щось незрозуміло взагалі. Друзі, все хочу от зараз спитати. Студенецький вибиває м'яч. Все хочу от зараз вас питати. Після того, як ми знаємо пари,
Першими грають саме Донбас Рентген. Ну, звісно, ми дамо відпочити декілька хвилинок Донбасу, дамо декілька хвилинок розім'ятись. Ну і наступний матч у нас буде Кітрум Академ. Давайте зараз свої. Ну я коментую, я ж ти не чуєш, а я коментую. Ти встрігаєш. І подивимось, точніше, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто з цих пар вийде переможцем та хто ж все ж таки забере? Це було очікувано, що саме ці чотири команди вийдуть на півфінали. Забуває. Довгання. Не зрозуміло, чому Сосоєв зупинився, не помітив я, де там була гра лежачи, і рахунок стає у нас 3-0. Так, невже у нас знову починається якась маячня з інтернетом? Артур. Артура. Артура. Знову якась... Да. Ну, знову якась з інтернетом щось сьогодні. Ти розумієш, я вже казав на трансляції, що... Ой, Мельник, Сеня, який сейф. Чуєш, на турнірі сидимо 10 годин. 10 годин жодного виліту. Тут такі матчі, типу, така запальна боротьба. І воно починає все максимально вбиватися. Начебто зараз все повинно бути добре. Ну ось, друзі. А, ні, все ж таки трансляція завершилась. Чуєш, вона все ж таки вибула, Артур. Трансляцію вибула знову. Сеня Мельник робить сейф, і Ксюша забирає цей м'яч. Вона не буде давати нікому поблажок. Дуже якісний голкіпер. Да, ну, отримав 23 номер Богдан Ковальов. Отримав попередження. Неправильна заміна. Донецький м'яч забирає. По факту нічого, друзі, ми нічого не пропустили, хто під'єднується знову. Рахунок так і є у нас 3-0.
Так і є, 3-0, Нечай, Марчук та Довгань. Рятує свою команду Ксюша. Сисоєв м'яч приймає, ну що ще одна спроба забити м'яч для команди Нікос. Не виходить, на жаль. Зеленков. Сисоєв. М'ячі залишаються Дмитрику. Сисоєв до кінця. Сінцецький пішов в обіг, аж притримує зараз свого опонента Синякова, але ж ну і тут відіграє. Студенецький. Залишається на м'ячі Студенецький, сам проходить, Сергій постріл занадто високо, ну і прямо по центру. Я думаю, там Ксюша Мельник все контролювала, все в цьому випадку. Герасимов. Амбасадор Опілля, друзі, з'явився на цьому футбольному полі. Не допомагає він сьогодні Кітриму, на жаль. Я дуже засмучений, якщо чесно. Але ж ну що маємо, то маємо. Тим часом Нікос в атаці. Герасимов. Ай, зовсім незграбну передачу віддає Герасимов. І тут же Зеленков помиляється. Через назад. Грає Ратушний, п'ятою знову Курбатов. Ну, я думаю, Нікос вже грає в своє задоволення у будь-якому разі. Курбатов. Занадто довго. Нікіта Гавриленко розряджає ситуацію, друзі. Хвилина 40 залишається до кінця. До кінця цього матчу. У нас потім буквально декілька хвилин перерви. Вже я повторюю, що ми знаємо пари, хто будуть грати після цього матчу. Донбас та Ренген будуть відкривати півфінали, а потім Кітрум Академ. Ну, Ренгену тут трошки не повезло з жеребкуванням, точніше не з жеребкуванням, ми так, Ренген займає перше місце в групі Б, а Кітрум займає перше місце в групі А. Ну, друге місце, відповідно, займає Донбас та Академ. Ось, тому ось таке жеребкування і вийшло. Донбас зіграє з Ренгеном одразу після цього матчу. Ренгену буде треба трошки відпочити, але ж це може зіграти свій плюс. Дуже великий плюс, тому що команда Ренген буде розігріта максимально якісно і максимально круто, тому що вони грають, що виходить... Ну, майже свою другу гру поспіль, а команда Донбас вже достатньо довго відпочивала. В цілому вона могла і сили накопичити, але ж вони не розігріті. Я думаю, їм хвилиночок 5 буде дано на те, щоб розігрітися на цьому полі. Так, що там у нас? У нас 10 секунд, друзі, залишається, навіть менше 10. 4-3-2-1, і на цьому все. Ренген перемагає 3-0. Друзі, буквально декілька.